Доброго дня, шановні колеги. Злата Огнівич, Радикальна партія, Олега Ляшко. Я сьогодні хотіла би звернутися до усіх тих, хто в нашій країні виробляє інтелектуальний продукт, до всіх тих, хто виробляє культурний продукт, тим самим збагачуючи державну скарбницю України. Але, на жаль, вони нічого за свою працю сьогодні не отримують, тому що на ринку авторського права склалася ситуація, коли кошти не відраховуються. Сьогодні в Україні зареєстровано близько 19 УКУ. Реально працюючих з них набереться не більше половини. Чим займається інша половина, я вам скажу, вони крадуть гроші. І на ці вкрадені гроші вони купують собі домівки і яхти. Вони задіяні в корумпованих схемах. Ці гроші повинні отримувати творчі люди, які створюють культурний продукт в Україні. Але вихід з цієї ситуації є. Я пропоную створити законопроект, над яким я зараз працюю, номер 2943, який передбачає, необхідно створити статус уповноваженої організації УКУ. Кожна з цих УКУ буде працювати в своєму напрямку, тим самим збагачуючи держказну, відраховуючи налоги, створюючи нові робочі місця, тим самим залишаючи гроші всередині України, а не виводячи її в офшорні зони. Також я пропоную повністю ліквідувати УААСП. Це Українська агенція авторського суміжного права, який зжив себе і дискредитований у відносинах з авторськими правовласниками. Тому що керівництво повністю розвалило роботу УААСП, не зумівши скористатися монопольним становищем з 2009 по 2012 роки. Керівництво безпосередньо причетне до випадкового перерахування УААСПом 14 мільйонів гривень, які випадково опинилися на території Кіпру, а потім повернулися до нашої з вами країни всього з 14 мільйонів 2 мільйони гривень. Інші гроші були вкрадені і вони зависли в повітрі. УААСП – це ракова пухлина на сьогодні і головний біль усіх тих, хто створює інтелектуальний і творчий продукт. Я усіх закликаю до того, щоб ми підтримували нарешті митців України, нарешті, щоб ми розвивали з вами культуру, бо без культури не буде української нації, бо коли ви згадаєте про культуру, буде вже все розвалено і буде вже дуже пізно це все робити. Тому я закликаю всіх підтримати все ж таки мій законопроект номер 2943, не чинити опір владі зі своєї сторони, тому що люди, які чинять мені зараз опір, вони викликають в мене підозру, що вони задіяні в корупційних схемах. Так от, що я вам скажу, що ви настільки звикли до корупції, ви настільки звикли шукати в кожному законопроєкті вигоду тільки для ваших кишень, ви настільки звикли підтримувати тільки себе, що ви забуваєте про українське суспільство і українську культуру. Україні є чим пишатися. Давайте їм допоможемо це робити за Україну та за її культурне майбутнє. Дякую. Доброго дня. У мене запитання до Міністерства економіки. Чи буде створено кримінальне впровадження щодо Української державної агенції авторського суміжного права, яка причетна до організації системи відкатів і виведення грошей через ДАМВУ в УААСП? Керівництво безпосередньо причетне до, так би мовити, випадкового перерахування 14 мільйонів гривень, які випадково опинилися на Кіпрі, а назад в Україну повернулося всього порядка 2 мільйонів гривень. Інші гроші розчинилися в повітрі. Чи плануєте ви вирішувати це питання? Дякую. Дякую за запитання. Власне, Державною службою інтелектуальної власності за участю представників Міністерства економіки була проведена перевірка цього державного підприємства. І, власне, за матеріалами перевірки виявлено було правопорушення, про яке ви говорили, і кошти в розмірі понад 13 мільйонів гривень були помилково відправлені на рахунок приватної компанії у банку, який за кілька днів було визнано неплатоспроможним. Буквально минулої п'ятниці ми передали цей акт перевірки до правоохоронних органів, до Міністерства внутрішніх справ з проханням відкрити кримінальне провадження. І, власне, міністерство тут зі своєї сторони забезпечило всіма необхідними матеріалами Міністерства внутрішніх справ для здійснення перевірки в рамках кримінального провадження цього факту.